Вітаю! В ефірі «Репортер ПРО». Ми знайомимо вас з людьми, які реалізували себе саме тут, у Житомирі. І вони серед нас. Сьогодні в програмі Володимир Котик, підприємець та засновник рекламної агенції «Кран». Вітаю! Вітаю! Чому саме рекламний бізнес? Бо рекламний бізнес мені був завжди цікавий. Сам по собі я творча людина. І це та галузь, де я можу реалізувати безпосередньо себе як і підприємець, і деякі елементи своєї творчості. В цьому бізнесі я можу поєднати улюблену справу, хобі та, відповідно, як підприємець. Наскільки розвинений такий бізнес в місті Житомирі? Сказати чесно, в Житомирі він не дуже сильно розвинений, тому що все як ринкова економіка, є попит, є пропозиція. Житомир та область доволі немала, і на кількість людей і підприємців в Житомирі, на крупний і середній бізнес, можливо, в Житомирі всього існує там біля 20 рекламних агенцій, котрі спеціалізуються на надання рекламних послуг. Деякі є компанії, котрі моногалузь, тобто вони або суто по друку, або суто по вивісках. Але на таке місце, мені здається, це дуже маленька кількість. Поясню чому. Справа в тому, що мені здається, на особисте переконання, що доволі низький рівень в цілому в Україні культури ведення бізнесу і культури рекламування, слідкування за своїм брендом, тобто просування його на ринку, на доволі низькому рівні. Часто такі слова: а нас всі знають, а нам реклама не потрібна, а я колись там рекламувався там на декілька тисяч, вона не спрацювала. Тобто має бути певна культура ведення, тобто як виділяється певний плановий бюджет, місячний, річний, там стратегія розвитку компанії, і щоб постійно вона рекламувалась. Тому, повертаючись до питання, доволі низький рівень у нас рекламний. Але він розвивається, але хотілося б, щоб компанії, підприємці більше звертали на потреби, і що це дуже важливо. От наружна реклама в місті виглядає так трошечки якось так скупенько. Це така задумка замовників, чи реально не вистачає графічних дизайнерів? Відповідаючи на ваше питання по наружній рекламі, десь вона ділиться на дві частини. Якщо це, наприклад, бренд якийсь всеукраїнсько відомий чи всесвітньо відомий, зазвичай ми, наскільки розуміємо про наружку, це йде по всій Україні, один певний макет, і він роздруковується централізовано. І, мабуть, з наружної реклами відсотків до 70 це безпосередньо йде ті макети, котрі сюжети, якісь там, котрі зазвичай в Києві роблять дизайнери, друкуються і розміщуються. Якщо повертаючись до Житомира, да, звісно, я не знаю чому, немає такої довіри, котрі хотілося. Моїй компанії вже 10 років, це вже 11 рік, але все одно чомусь доволі часто клієнт намагається нав'язати свою думку. Тобто тут не довіряю, тобто професіонал. Тобто не особисто, як мені, як фахівцю, а в цілому така, як кон'юнктура. Там, наприклад, всі знають, що всі розбираються в будівництві, коли приходять будівельники, всі намагаються пояснити, як саме потрібно. Якщо згадувати там один всесвітньо відомий фільм, коли приходиш до стоматолога, чомусь ти не розказуєш стоматологу, як тобі там лікувати там пульпіт чи каріес, чи що тобі потрібно. Ти сідаєш в крісло, ти довіряєш людині. Вона фахівець. А тут іноді, це перший критерій, і не завжди довіра, людина бачить по-своєму. А другий критерій, що, дивіться, дизайнери – це більше молоде покоління. Тобто, в мене, я не співпрацював дизайнером, там, доросліший, там, зазвичай, там, 25-35 років. А безпосередньо замовники частіше 40+. У них можуть бути інші уподобання, смаки і, звісно, хоча йде глобалізація деяких процесів. Але справа в тому, що було б непогано, щоб вони теж були в тренді. Якби ти зустрів міського голову, що б ти у нього запитав?
Ну, це нашого міста, міського голови Житомира. Я запитав, чому деякі проекти не доводяться до кінця. А якби ти став міським головою міста Житомира, який би був твій першочерговий крок? Важко сказати, щоб одне я зробив. Тобто ти взяв би собі команду, яка б тобі зробила гарний план? Перше все починається від розробки якоїсь стратегії, якийсь план. Я ж не чарівник, щоб взяти палицю, там гарне там асфальтне покриття, чи там розмітку, чи там якісь там покращене там водопостачання, чи там чиста вода. Це потрібно певний там план стратегічний, котрий потрібно втілювати. Тобто як і бізнесово, як і розвиток бізнесу, так і план розвитку міста. Твій посил молоді міста Житомира. Що ти їм порадиш? Розвиватись, обов'язково розвиватись. Тобто у нас деякі кажуть, що таке сумне місто, деякі кажуть, що Житомир це місто, що в тебе нічого не вийде, але я б сказав, що постійно розвиватись. Читайте книги, читайте бізнес-літературу, взагалі читайте літературу за культурний розвиток, мандруйте, мрійте, тобто намагайтеся досягти те, що ви ще в дитинстві, спілкуйтесь, створюйте, йдіть вперед і вгору. Тобто лише на конструктивне мислення і все вийде. Step by step, все буде добре. У нас в гостях був Володимир Котик. Дякую, що прийшов. Ви дивились Репортер Про. До зустрічі за тиждень. Підписуйтесь на нашу сторінку та ставте свої лайки.